Це Люблінська унія, художника, відомого польського художника Яна Матейка. Це 1569 рік, Люблінська унія, коли об'єдналися Велике князівство Литовське і Польща, і землі українські, створені в одній державі, тобто Республіка Річ Посполита. Копія зроблена в Львові, писалась, картина спочатку була у Львові, потім в Любліні, а зараз значить, музей народовий Польща. Тут зображений князь Костянтин Острозький із сином Янушем. І король польський Ауст, який подарував Магдебурзьке право, дав Старокостянтину і дозволив князю Костянтину будувати місто. Це єдина копія на Україні, яка зроблена з оригіналу. Це переписка наша була з Любліним і з посольством Польщі в Україні, і з Варшавою, і ми отримали таку картину.